У Луцькому районі не поділили дорогу Кія та БМВ. Дорожньо-транспортна пригода трапилася напередодні у селі Усичі. В результаті аварії постраждав 39-річний волинянин, керманич БМВ. Чоловік отримав тілесні ушкодження та від госпіталізації відмовився. Вже відомо, що за кермом Кія перебував 35-річний лучанин. Ймовірно, саме він не обрав безпечну швидкість і в'їхав на зустрічну смугу на та протарани в БМВ, який їхав на зустріч. Нині вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ще одна ДТП трапилася учора ввечері у ковалі на вулиці Луцькій. Зіткнулися інфініті та Рено. За версією поліції Керманич Інфініті при повороті ліворуч не пропустив водія Рено, який їхав йому назустріч. Автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. А от водіїв обох автівок. Оглянули медики, та від госпіталізації вони відмовились. Поліцейські за цим фактом склали адміністративний протокол на винуватця аварії за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів.